По місту Харків окупанти завдали удари по Слобідському та Новобоварському районах. Близько 3-ї години внаслідок обстрілу училища зруйнована будівля центрального корпусу та спортивної зали. Виникла пожежа. Близько 5-ї години окупанти влучили в землю біля раніше зруйнованої будівлі. Попередньо постраждалих немає. За даними штабу оборони Харкова, росіяни влучали ракетами С-300. По області протягом доби окупанти наносили удари по Чугуївському, Ізюмському, Харківському, Богодухівському районах. Через обстріли виникали пожежі на об'єктах критичної інфраструктури – підприємствах, будинках, складах, господарчих спорудах. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, внаслідок обстрілів протягом доби госпіталізували 50-річну жінку в Харківському районі. У Чугуївському районі в Новопокровській громаді горів склад металоконструкцій. В Ізюмському від артобстрілів виникла масштабна пожежа на підприємстві. Рятувальники працювали у посиленому режимі. У Барвінківській громаді теж виникали пожежі на відкритих територіях. У Балаклійській внаслідок обстрілу приватного домоволодіння горів дах будинку. У Харківському районі у Дергачах горіла господарча споруда, гараж та автомобіль. У Богодухівському районі у селищі міського типу Золочів внаслідок обстрілу горіло поле з пшеницею на площі 3 гектарів.